Добрий вечір. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні п'ятниця, 12 серпня. І спочатку коротко основні теми випуску. Боротьба за виноградники на Казанківщині розгорілася справжні пристрасті. Новопризначений директор не може потрапити на державне підприємство, старе керівництво не пускає. Автовокзал «Невидимка». Міська рада заборонила перевізникам паркуватися на зупинці міського громадського транспорту. Найяскравіший та наймасовіший зоропад року. Сьогодні вночі очікують унікальне явище, яке відбувається раз на 12 місяців. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Українська військова авіація відпрацьовує посадки літака на непристосованих для цього місцях. Відповідне відео з'явилося на сайті Генерального штабу Повітряних сил України. В рамках навчань «Небесний щит-2016» екіпажі винищувача та бомбардувальника здійснили імітаційну посадку на одній з ділянок автодороги «Київ-Чоп». Під час військових навчань рух автомобільного транспорту на ділянці було зупинено. Згідно плану бойової підготовки виконувалась посадка літаків МіГ-29-124 на визначену ділянку дороги. Зараз виконується захід в зв'язку з тим, що ситуація в країні складна, і ми повинні бути готові виконувати завдання по виводу літаків з-під удара, по виконанню завдань з аеродромів підскоку, засад. За роки існування Збройних сил України відповідний елемент, льотний склад, виконує не вперше. Є великий попередній досвід при відробітку вказаного елементу льотно-тактичної вправи на базових військових аеродромах, а також при проведенні заходів перебазування авіації на інші важливі аеродроми. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Повернути контроль держави над державним же майном. Коли закінчиться епопея з господарством Володимирівське Казанківського району, де досі на своє робоче місце не потрапив призначений фондом держмайна новий директор. Подробиці в нашій рубриці «Очима репортера». Ось за ці виноградники триває боротьба, а також за винзавод, на який ми так і не потрапили. Господарство державне перебуває в управлінні Фонду держмайна України. Здавалось би, зміна одного директора на іншого повинна пройти спокійно. Аж ні, конфлікт триває. Частина колективу написала звернення до голови райдержадміністрації, що й потрапило до Фонду держмайна України. Ситуация совершенно преподавалась в ином ракурсе. То есть мы хотели узнать мнение людей, что же они думают по этому вопросу. Когда я посмотрел на эти условия, как работают люди, когда я посмотрел, что за 100 метров обработки винограда платят 6 гривен, ну ви простите, люди знаходяться в таких условиях, коли це просто терпіти невозможно. Виноробні підприємства Миколаївщини після відділення Криму отримали другий шанс на розвиток. Приклад – Радсадівська Баядера. Трохи більше за площею від Володимирівського. Здавалось би, таке господарство треба укріплювати, оновлювати обладнання на винзаводі і багатіти. Потужні господарства у перспективі можна приватизувати. Проте діючи до цього часу керівництво в особі Олексія Рубана вирішило по-своєму підготувати його до приватизації. Сейчас есть обращение руководителя, в котором блокируются его действия по заходу на предприятие, блокируются вопросы, связанные с выплатой заработной платы, опять же, все это под лозунгами децентрализации. Это не децентрализация, это фактически захват данного предприятия определенной семьей. Трудовой коллектив против, все против выступают. Но, тем не менее, ситуация остается на том же месте. Доведення підприємства фактично до банкрутства не випадково. Цим можна суттєво зменшити вартість господарства на момент приватизації. Тим більше став відомий той факт, що директор, якого намагаються зняти, мав безстроковий контракт аж до моменту приватизації. До речі, це незаконно, як повідомили в Фонді держмайна України. Контракт на такі посади заключається на рік або ж на 5. На сьогодні колектив знаходиться на межі. Люди виснажені постійними розбірками, утисками та залякуваннями з боку однієї родини – Рубан, яка і контролює господарство. Ми люди, ми працюємо, дайте нам роботу, дайте нам, щоб ми могли заробити і отримати ці гроші. Під час спілкування з бригадою виноградарів новопризначеного директора господарства Віктора Берга та начальника регіонального управління Фонду держмайна з'ясувалися інші факти. Наш директор, который находится на больничном в Николаеве, он вышел из комы. Он оказывается тут на заводе. И целую ночь, поверьте мне, я даже не спала. У нас вывозились лодки, бочки, трактора, которые через огород, Людмила живет, они стоят у нее в огороде. У нас есть фермеры, которые прячут технику. Причому у розкраданні господарства родина Рубан намагається звинуватити новопризначеного директора. Головне, що зникла спецтехніка.
У нас уборка на носу. У нас нету ничего. У нас нету ни лодок, ни тракторов, ничего. А Рубан сказала, а вот теперь попробуйте. Не сможем. Попробуйте теперь. Але обурила людей не тільки мізерна зарплата. Підняло колектив проти Рубанів те, що коли прийшли вимагати свого, проти них виставили людей озброєних битами. Ми не зможемо так працювати. Потому что они на этих девочек выскочили с палками, с метелками. Попри намагання выставить прихід нового директора як рейдерське захоплення, нове керівництво законне. Смішно виглядатиме, що держава захоплює власне ж підприємство. Віктор Берг планує потрапити на робоче місце наступного понеділка. Никакого рейдерського захвата. І мені непонятно, хто це придумав. Задача одна, имея на руках приказ фонду государства имущества, зайти на завод и начинать трудовую деятельность в соответствии с обязательствами, которые я взял. Вже по приходу новому директору доведеться виправляти помилки старого, покращувати виробництво, умови роботи людей, навіть будувати дорогу до виноградників. Робочий цикл у виноградаря безперервний, а взимку на бригаду майже потрапити неможливо. З пріоритетами визначились. Увеличувати об'єм производства, улучшати качество продукції, значит, развивать переработку как таковую, вот, и менять ситуацию, потому как вот передо мной выступал председатель фонда госимущества и говорил, Байдера 480 гектаров, 40 миллионов реализация, мы 400 гектаров, 5 миллионов реализация, с чем это связано? Як це получилось? Аби здолати спротив деяких депутатів райради, виноградарі Володимирського написали звернення до голови і повезли до Казанки. Поки реєстрували звернення в Казанківській районній раді, Віктор Берг разом з головним бухгалтером Володимирського побували в банку і намагались вирішити питання з виплатою заробітної плати. Це вдалося, і днями люди отримують зароблене. Однак незаперечним є той факт, що тривалі роки державне підприємство працювало не на державу, а лише на одну родину. І повернути контроль виявилось так важко. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом міська рада заборонила нелегальну автостанцію на зупинці біля Миколаївського автовокзалу. Відповідне рішення було прийнято сьогодні під час засідання виконкому. Нелегальна автостанція, яка розташована на зупинці громадського транспорту по вулиці Пограничній, це колишня Чигирина, працює в Миколаєві останні 10 років. Прохання призупинити її діяльність неодноразово порушувалося на різних нарадах. Втім, результату не було. Створюють помехи транспортним средствам, які здійснюють перевезення на міських маршрутах. І тим самим транспорт пасажирський не може заїхати в карман и высадить пассажиров именно на тротуарную часть, проезжей части. Поэтому таким решением мы пытаемся ограничить их там отстой. Неодноразово на перевізників скаржились і пасажири міських маршрутів, адже поруч – зупинка громадського транспорту. Постійно виникають там різні ситуації і неодноразово це питання підіймалося у нас в місті. Нарешті це питання буде якимось чином вирішено. Сьогодні в нас є також представник, я не міг не запросити представника компанії-перевізника, аби він сказав, що далі вони будуть робити, як вони хочуть діяти. На заборону гостро відреагували самі перевізники. Мовляв, місцева влада не вивчила з юридичної точки зору це питання. Та на швидкоруч прийняла це рішення. Органи місцевого управління вносять своїм рішенням, вносять зміни до правил дорожнього движення. Тобто, ну, я вважаю, що це правильно. І другий вопрос, мені здається, тут треба подивитися, ви виносите рішення в відношенні, воно обезличено, в відношенні, будемо говорити, запрету всім перевозчикам, осуществляющим перевозки на пригородных, внутрібласних і міжобласних маршрутах. Втім, на заяви перевізників міська влада відповідає миттєво. Це питання ви можете оскаржити, ви можете запропонувати, бо насправді на сьогоднішній день ця проблема вам відома. Ця проблема не один рік вже мусолиться і не приймається ніяких рішень.
Згідно рішення міськвиконкому, зупинка, відстій для посадки, висадки пасажирів автобусів, які обслуговують приміські та міжнародні сполучення, заборонені. Виключення для міського пасажирського транспорту. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Система «Єдине вікно», запроваджена за ініціативи прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, запрацювала на українських митницях. Міністр фінансів Олександр Данилюк та голова Державної фіскальної служби Роман Насіров продемонстрували роботу «Єдиного вікна» на прикладі митного посту «Столичний» Київської міської митниці. Доручення про розробку системи «Єдине вікно» дав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман за результатами наради 21 квітня щодо реформування митних органів за стандартами Європейського Союзу, спрощення митних процедур та збільшення надходжень митних платежів. Найважливішим було в дійсності об'єднати і дозволити Державній фіскальній службі, митниці проводити основну частину. Це було велике рішення уряду, ми тут дуже дякуємо прем'єр-міністру України, бо він взяв персональну ініціативу, персональну відповідальність за те, щоб зробити в Україні так, як це відбувається в більшості розвинутих країн світу. Система «Єдине вікно» передбачає створення єдиної електронної бази даних, яка дозволяє різним службам контролю та митницям в автоматичному режимі обмінюватись інформацією про вантаж, який проходить через кордон України, та про результати його державного контролю. Це командна робота, бо над цим працювала досить велика група людей. Так, це був Міністерство фінансів, звичайно, ДФС, колеги з Кабінету міністрів, ну і, звичайно, цим опікувався персональний прем'єр-міністр. Це, в принципі, показує, що коли всі спрямовані на результат, цей результат всі бачать і він є позитивним для всіх. У серпні Державна фіскальна служба запровадила систему «Єдине вікно» на митницях. До цього часу IT-експерти завершили розробку необхідного програмного забезпечення та запустили його. Також було проведено ознайомлення адміністраторів суміжних служб з особливостями роботи системи. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській області боротимуться з незаконними платежами у медичних закладах. Яким чином? Про це йшлось на прес-конференції представників Інституту аналітики та адвокації. Ні для кого не секрет, що медицина України фінансується недостатньо. Відтак, лікарні шукають альтернативні джерела наповнення бюджету, найбільш популярними серед яких є благодійні фонди на території зі збору пожертв від пацієнтів. Втім, контролювати такі структури на законодавчому рівні практично неможливо. Фонди не мають звітувати, а саме звітувати про використання коштів намагаються змусити їх громадські організації. Ми не говорим о том, что благотворительные фонды не нужны. Ни в коем случае. Мы за благотворительные фонды. Мы для того, чтобы они были как дополнительный источник финансирования медицинских учреждений, но чтобы они были прозрачные, подотчетные, и чтобы можно было прежде всего медицинскому учреждению, на базе которого находится этот благотворительный фонд, проконтролировать, сколько же непосредственно средств было собрано. Напередодні прес-конференції представники Інституту аналітики та адвокації направили прохання діючим на територіях миколаївських лікарень благодійним фондам подати звітність. Зробив це тільки один, а саме це ставить під сумнів благодійність. У такій ситуації, коли, ймовірно, частина грошей з благодійних фондів невідомо куди зникають, вони можуть іти, звичайно, на фінансування, але ми не можемо це прослідкувати. У такій ситуації нівелюється саме поняття благодійності. Крім того, може постраждати і часто страждає імідж лікарні або конкретного лікаря. Виходить так, що в наших лікарнях це добровільно примусові благодійні внески, які повинні вносити, але пацієнти готові платити за добровільні внески. Але пацієнти хочуть бачити, куди затрачуються ці кошти. Так як вносяться благодійні внески, а потім паралельно він ще використовує на все своє лікування, свої кошти, то запитання зразу стає, а куди ж я тоді плачу ці благодійні внески? Щоб таких запитань не виникало, і потрібна ця прозорість. Для вирішення цієї проблеми учасниками прес-конференції запропоновано керівникам медичних установ створити робочі групи, які перевірятимуть діяльність благодійних фондів на території лікарень. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
І знову Доманівщина у вирі подій. Цього разу події розгортались в залі апеляційного суду Миколаївської області. Засуджений раніше на 4 роки за зловживання владою, голова Доманівської райдержадміністрації Василь Іванченко подав на апеляцію. Яким був процес над очільником району, бачили наші кореспонденти. Розпочалось все в липні 2014-го. Тоді за вказівкою очільника Доманівського району з поля місцевого фермера скосили 111 тонн озимої пшениці. Вартістю на той час більше 200 тисяч гривень. За наказом голови адміністрації Іванченка Василя Миколайовича, він скерував начальника міліції, всіх скерував і вони скосили моє зерно. Це нанесло великі збитки сільгоспідприємству, що належало жінці, що і стало причиною позову до суду. За вироком Первомайського міського районного суду, голову Доманівської райадміністрації Василя Іванченка визнали винним за статтею 364 частина 2 «Зловживання владою або службовим становищем» Кримінального кодексу України. Чиновника засудили до 4 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати державні посади строком на 3 роки. Та очільник своєї вини не визнав і подав на апеляцію. Я вважаю, що на той час я діяв згідно дій законодавства України в межах інтересів держави. Так а чому ви такі розпорядження дали? Це ж я розпорядження давав. А вже в ході засідання чоловік розповідав геть протилежне. Буцімто розпорядження скосити пшеницю надавав і взагалі діяв у рамках закону України. Він діяв всупереч закону, не маючи жодних повноважень щодо розпорядження зерном пшениці, збору організації, вчинив ці дії і жодної такої, я б сказала, можна сказати, самодіяльності тут не має бути в жодному разі. А в нас голова РДА вчинив так, що прийняв самовільне рішення, яке нічим не обґрунтоване, немає підстав для прийняття цього рішення і вирішив організувати збір врожаю пшениці. І тим самим, заподіявши шкоду, ми вважаємо потерпілі стороні. До Миколаївського обласного апеляційного суду з'їхались доманівські та миколаївські активісти, аби на власні очі побачити весь судовий процес та не допустити виправдання нині діючого засудженого очільника Доманівщини. Так як суд першої інстанції вже признав його винуватим і присудив йому 4 роки, то тепер хочемо дійти, що апеляційний суд не оправдає твора. Ми хочемо, щоб побачити результат, що дійсно прислухається до мнення народу і не по кумовській лінії, а іменно по справедливості. Іначе сама суть тоді втрачається всього цього. Ми сподіваємося, що апеляційний суд в складі 3 суддів, які є професіоналами, які мають багатий досвід, винесуть в кінці кінців законний вирок, який вже на кінець кінці набуде чинності. Я вважаю, що вирок має бути тільки обвинувачений, я вважаю, що має бути засуджений Іванченко Паламарчук саме за вчинення посадових злочинів. Нагадаємо, 6 червня очільник Доманівщини написав заяву на звільнення та згодом її відізвав. Демократичні сили району дали мені підтримку і сказали, що будуть захищати теж мої інтереси в суді. Тому я, враховуючи інтереси жителів району і в разі, будемо так говорити, для даної ситуації, для підтримки більш демократичних сил, прийняв таке рішення. Та хто ж такі ці демократичні сили, що виказали бажання підтримати та захистити голову Доманівського району, не зрозуміло. Поки розгляд справи триває, доманівські активісти направили лист на ім'я президента України з проханням усунути Іванченка з посади до завершення суду. Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині, як і в інших регіонах України, створена рада стейкхолдерів у перекладі з англійської зацікавлених сторін, яка у співпраці з Департаментом освіти, науки обласної державної адміністрації має опікуватись збереженням та забезпеченням діяльності професійно-технічних закладів. Одним з перших спільних заходів став візит до Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Як свідчить практика, дуже часто таке спілкування суто по темі для пошуку шляхів вирішення наболілих проблем дає результат. Головна мета – це зустрітися з тими роботодавцями, для яких ми готуємо кадри. Ви знаєте, що сьогодні у нас іде повна реформа професійно-технічної освіти, і головне – це на перспективу знати, які кадри необхідно готувати саме для нашої області. Суспільний стереотип, за яким кожна молода людина має прагнути отримати саме вищу освіту, сформувався давно.
Потурає цьому процесу і держава своєю політикою. Вища школа отримує додаткові бюджетні ресурси, а професійно-технічна наче й не потрібна. Цього року ударом для профтехзакладів стало переведення на фінансування з місцевих бюджетів, у Миколаєві – з міського. Ймовірно, з наступного року це стане проблемою обласного бюджету. Отже, особливого значення набуває максимальна продуктивність професійно-технічної освіти. Неприпустимо витрачати кошти на підготовку фахівців, чиї послуги на ринку праці не потрібні. Окрема проблема, вирішити яку на місцевому рівні неможливо, це те, що держава намагається позбутись такого «тягаря» в лапках, не замислюючись над розвитком, хоча б збереженням існуючого виробництва в країні, ігноруючи те, що навіть незважаючи на кризу, є підприємства, які готові приймати фахівців з робітничих спеціальностей, як, наприклад, Миколаївський тепловозоремонтний завод. Вы знаете, на протяжении 15 лет это впервые такая проводилась встреча, и нам приятно в том, что мы встретились с работодателем, посмотрели базу, посмотрели рабочие места, и главное дело, что мы увидели там наших выпускников. Мы достаточно активно работаем со многими профтехучилищами, у нас достаточно большое количество студентов, выпускников проходит производственную практику, некоторые остаются у нас на производстве. При этом всегда потребность в рабочих специальностях есть, в рабочих руках. И основная цель и задача – это еще больше узнать друг друга. Мы готовы предоставлять дополнительные рабочие места. Буквально під час зустрічі були досягнуті домовленості щодо працевлаштування певної кількості випускників цього року. Докладніше про вище згадані проблеми розповімо в програмі «Діловий вісник» у понеділок 15 серпня, початок о 20:00. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні вночі очікується один з найяскравіших та наймасовіших зоропадів року. Земля пройде через найбільш запилену частину хвосту комети Свіфта-Татла. Така подія трапляється лише раз на рік. Комета Свіфта-Татла пролітає крізь Землю раз на 135 років, залишаючи за собою метеоритний потік, який назвали потоком Персеїди. Спостерігати його можна з середини липня майже до кінця серпня. И остаются вот эти вот камни мелкие, пыль, она остается на той же орбите, но только более таким широким шлейфом по орбите. Вот. И в процессе того, как наша Земля вращается по орбите вокруг Солнца, она пересекает некоторые частично этот шлейф, вследствие чего ночью мы можем видеть, как вот эти вот частички пыли, камни, они сгорают в нашей атмосфере на верхних слоях, да, и мы видим это как падающие звезды. Побачити пилаючі метеори можна в різних куточках планети. Це можливо навіть неозброєним оком. Достатньо після 22-ї години вийти на вулицю і знайти малоосвітлене місце. До того ж, цього року зорепад Персеїди за своєю інтенсивністю в рази перевищує показники звичайного метеоритного потоку. Із-за гравітаційного воздействия больших планет, в частності Юпітера, кожне із прохождень комети, да, оно оставляє своє вещество. І от Юпитер, он как бы изменяет орбиту движения вот этого потока, и в этом году так сложилось, что накладывается несколько предыдущих прохождений этой кометы, вот, и вот наложение дает такой максимум в 150 метеоров в час. Комета Свіфта-Татла є найбільшим об'єктом, відомим астрофізикам, котрий регулярно пролітає крізь Землю. Через це в давнину зоропад Персеїди часто містифікували. Завадити спостерігати за унікальним явищем може тільки хмарна погода. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Що з такими подіями запам'ятався цей день, п'ятниця, 12 серпня. Мені залишається побажати вам тільки гарної погоди та вдалих і, головне, теплих вихідних. До побачення.